Щорічні міські турніри з тенісу «Зірки Поділля» стартував сьогодні у 10-й юнашки з спортивній школі номер 3. Змагаються учасники у трьох вікових категоріях, розповідає головний суддя змагань Тетяна Болбова. Вікові категорії до 10, до 12 і до 14 років. І додає, змагання результативні. До 12, до 14 в нас є вже і переможці, і призери всеукраїнських турнірів. Діти, які змагаються вже на чемпіонаті України і показують гарні результати. Учасниця змагань Яна Мавша каже, що хоче перемогти у турнірі. Я хочу виграти. Я з цією дівчинкою вже грала, два рази програла, один раз виграла. Головне не переживати та й вірити в себе. Щоб добре виступити на змаганнях, потрібно добре відпочити, говорить сміничанка Анна Клімова. Весь час перед грою, за день, я весь час стараюсь раніше лягти спати, щоб виспатися і не бути сонною на корті. Київлянин Андрій Біята каже, що теніс розвиває характер. Характер розвиває. Якщо навіть я не буду займатися тенісом, в мене буде характер, що я буду завжди боротися до кінця. На подібне змагання спортсмени здобувають рейтинг, згідно якого зможе потрапити на чемпіонат України, розповідає головний суддя змагань Тетяна Болбова. У нас ще є рейтинг ФТУ, Федерації тенісу України. І це дуже важливий рейтинг, тому що для того, щоб виступати на чемпіонаті України, треба мати рейтинг ФТУ. Чим краще він є, тим вище можна посіяти не кваліфікацію, а зразу попасти в основу. Фінал і нагородження учасників відбудеться 6 липня. Андрій Гуменний, Юрій Чорний.